Для наступу мають зійтися пазли всі. Воздух, земля, вода, мається на увазі Збройні Сили, щоб підтримка була від усіль, щоб була перевага хоч в чомусь. Я так розумію, що на даному етапі у нас вирівнялися сили, розумієте? І коли буде якась перевага, тоді можна говорити буде про контрнаступ. А тепер за рахунок чого ми йдемо вперед? За рахунок бойового духу наших людей, тому що ми воюємо за себе. Для того, щоб йти вперед, потрібно ворога настільки знешкодити, наскільки йому завдати якоїсь такої знищівної сили, щоб ми найменше могли втратити людей. Тому що... Ми прорвати можемо і зараз прорвати якусь там ділянку, але потім все ж треба розвинути, потім все ж треба все продумати, розумієте, закріпитися. І все це не так просто робиться. А? Там 66, якщо бути точно. Нашим гостям, які прийшли не запрошені до нас, гості.